Отже, вулиця Липинського. Пройшли ми перехрестя Замарстинівська-Липинського. І тут уже починаються у нас тягнучки. Але тут тягнучки є, в принципі, завжди. Чи вплинув ремонт дороги на дану ситуацію, зараз будемо розбиратися по ходу. І будемо рухатися аж до кільця Богдана Хмельницького, вулиці Липинського, щоб подивитися, що там відбувається і наскільки все ускладнено. Отже, продовження, вулиця Липинського. Перший світлофор, який в нас створює тягнучку завжди, не дивлячись на то, є ремонт дороги чи немає. Це у нас вулиця Липинського, ДСО. Заздалегідь включили камери, щоб власне побачити, що не такий тісний потік. Насправді тісніший він, як ми можемо бачити, десь там аж за ДСО починає робитись. Наразі ситуація виглядає ось так. Отже, добралися ми до наступного, можна так сказати, осередку затору. Це в нас світлофор біля Мазди. Тягнучки вже відчуваються чимраз тим більше і більше. Почали ми знімати від перехрестя Замарстинівська-Липинського. Час зйомки, до речі, це в нас 16:20. Це наближено до години, коли люди зараз почнуть вертатися з робіт, з інших там місць. Чому вибрано таку годину? Ну, власне, щоб подивитися, що відбувається в пікове навантаження по вулиці Липинського у зв'язку з ремонтом вулиці Богдана Хмельницького. Ну, це в нас типові порушники. Без водійських прав, без шоломів, на автобусній смузі. Можливо, батьки впізнають своє чудо і вдома позавуха надають. Так. Слідуючий, наступний наш відрізок дороги, це вулиця Липинського, заправка ОКО. Можете бачити, хто орієнтується по вулиці Липинського. Тут уже маємо добрячу тягнучку. Тут уже стає цікавіше. Ну, щоб сказати, що критично, ну не можу сказати критично. Автомобілі рухаються, автомобілі не стоять. Можливо, не так, як завжди. Так, це в нас БТІ. Ну, не критично. Будемо відверті, не так критично, як зранку все було. Ймовірно, велика кількість водіїв, зрозумівши, що тут затори, знайшли інші ділянки, якими можна об'їжджати. Ну, наразі це станом на 16:30, можна сказати, що тут доволі вільно. Будемо рухатися далі. Подивимося, що робиться далі по Богдана Хмельницького. Так, далі. Знаходимось на відрізку дороги біля Ауді. Це перетин вулиць Липинського Промислова. Тут ми маємо затор в сторону центру, в сторону вулиці Чорновола. Він більший, ніж в сторону кільця Богдана Хмельницького. Але за рахунок того, що відбулося ДТП на даному перехресті з участі двох автомобілів. Тому можливі тут такі тимчасові незручності. Рухаємося далі, будемо рухатись до кільця Богдана Хмельницького, дивити, що відбувається там і що відбувається на самій вулиці Богдана Хмельницького. Так, продовжуємо рух по вулиці
Липинського. Зараз ми рухаємося в сторону кільця Богдана Хмельницького-Липинського. Тобто ми йдемо на зустріч автомобілям. О, який гарний мерседес, ай-яй-яй. Такий гарний, такий порушник. О. Дивіться, поки покажемо ремонт дороги, заодно порушники покажемо. От так ось. Ось так, діти розважаються на карантині. Так, готель Вольтер. Ну, маємо тягнучку. Того не заперечити, але повторюся, у нас попереду, тут де ми зараз дивимося, знаходиться перехрестя вулиці Промислова-Липинського. Так, до повного щастя, в правій полосі відбулося ДТП за участю двох автомобілів. Так що, наскільки правдивий цей корок і що вплинуло на це, ну наразі тяжко сказати. Рухаємось далі. Так. Добралися ми до кільця Богдана Хмельницького-Липинського. Ну що ж, тут ситуація куди гірша. Тут тяжко розібратись, хто куди їде. Мені, як водієві, також незрозумілі маневри. Кожен хоче об'їхати, кожен хоче встигнути, ніхто не хоче стояти. Тут ми маємо колапс. Тут без перебільшення колапс. І ми маємо його з трьох сторін. У нас вулиця Богдана Хмельницького з другої, в сторону другої автостанції від Галицького перехрестя стоїть. Зараз ми туди підемо, подивимося, що там коїться таке, але вона стоїть. У повному серйозі. Від сторони вулиці Богдана Хмельницького з автостанції там ми машин не бачимо, там мінімально якісь пару машин проїжджає. В основному весь колапс зібрався це від в'їзду в місто і до кільця Богдана Хмельницького. Тут дійсно ситуація дуже печальна. Скрившись, так само підпирає транспорт. Тут уже гірше, набагато гірше. Так, рухаємося ми по Богдана Хмельницького в сторону Галицького перехрестя. Вже вам можу сказати, можливо, це на камеру не видно. Тягнучку ми маємо від Галицького перехрестя, це як мінімум. І до самого кільця Липинського Богдана Хмельницького. Тут все стоїть в два ряди. Вільна тільки смуга громадського транспорту. Ну, не без того, щоб по ній хтось не проїхав. Скажімо, так якийсь крузак летить. Тут ми маємо такі нюанси. В загальному, що на виїзд з міста дві смуги, Нісан поїхав, що на виїзд з міста дві смуги перекриті, що на в'їзд в місто також дві смуги повністю заблоковані. Рух мінімальний, рух ускладнений. Таке перекриття вулиці Богдана Хмельницького дало свої наслідки. Автомобілі, які, зрештою, рухалися прямо по Богдана Хмельницького, кому потрібно було на Високий замок, надалі по маршруту. Зараз змушені заїжджати в центральну частину міста через вулицю Липинського. То тут ми маємо зараз грандіозний колапс. Саме кільце погано пропускає автомобілі, оскільки люди, ніхто нікого не хоче пропускати, вулиця Липинського щільно стає в колонку і все. Ніхто не може рухатись. Ось така у нас ситуація відбувається тут.